Вітаю вас в ефірі програма Україна Єдина Гість студії сьогодні. Мовознавець, пане Юрій Шевчук. Вітаю вас, пане Юрію. Добрий день. Мовознавець і викладач української мови в Колумбійському університеті. Так, аби додати і зрозуміти, що пан Юрій до нас завітав із-за океану. Тому раді вас бачити в Україні. Очевидно, перше, що вас запитаю, ваші враження від Києва від столиці останні півроку, я так розумію, що ви спостерігали з допомогою інтернету і телебачення за тим, що тут відбувалося. Враження такі, як, напевно, би були у людини, яка раптом бачить історію, і має дуже гостре відчуття того, що це історія просто, ну, історичне місце, де відбувалися історичні події, які пізніше будуть описані в історії України. І враження гнітюче було, тому що це все, -все ще дуже свіже. Включно із запахами якимись, які раптом додають ще більшого якогось відчуття реальності тому, що сталося, і за, за чим ми спостерігали в Нью-Йорку. Я спостерігав Нью-Йорку з самого початку подій, не відриваючися годинами від комп'ютера від якихось прямих трансляцій, і. І теж таке враження, що ти себе питаєш, чи це повториться знову те саме? Четвертому році? Так, найкращий вияв людського духу, жертвенності і політики в найвищому смислі слова, тому що ми забулися, що політика це є ну, найвище покликання людини, тобто заангажованість у справи суспільства, участь у ній. А, і чи це далі матиме е, результат, чи це просто знову комусь е, кимось буде використано у якихось дуже вузьких своїх і не зовсім е, інтересах? інтересах так. тобто, ви не схильні займати якусь однозначну позицію щодо цього всього. А я завжди пам'ятаю, що після кожної революції настає неуникно розчарування, тому що революція, за визначенням, дає нереально високий поріг сподівань, який ніхто не встані виконати. І завжди в кращому разі виходить щось дуже із тих сподівань, реалізується щось дуже невелике. І, очевидно, ми, ми багато людей поквапилися назвати це революцією. Але е, моя така думка, що зараз слід почекати, подивитися наскільки глибокі будуть е, структурні е, зміни у суспільстві. Тоді це буде революція. Ну ви вже встигли очевидно поспілкуватися із киянами, зокрема за ці кілька днів. Можливо, з кимось телефоном говорили, переписувалися. От ви помітили якусь зміну от, на рівні людей? Давайте не будемо там про політиків, обличчя майже не mm -hmm. змінились. Mm -hmm. І знову ж таки це насторожує, але от на рівні людей йшлося, зокрема, про революцію гідності. Угу. От на вашу думку стався цей злам, от гідність, вона, хоч в якихось формах проявилася українців, і так, і ні. В одних випадках я бачу, що люди не демобілізуються, і це дуже добре, тому що демократія це стан. Постійної мобілізації суспільства, коли суспільство має тиснути на своїх політиків, не, не дарувати їм нічого і завжди посилати сигнали, що за ними дуже пильно слідкують. І я бачу вияви цієї мобілізації, дуже приємні кожного дня. І кілька разів на день, коли люди збираються, тут пікетують Міністерство енергетики, тому що там якісь корупціонери ще з минулого режиму далі працюють там, і вони вимагають люстрації. І інші такі речі, наприклад, я сьогодні сам брав. Участь у е, акції е, на підтримку вимог е, визволення українського режисера Сенцова, якого е, тримають е, за звинуваченням, нібито у підготовці терористичного акту росіяни. от з іншого боку, е, я звертаю увагу на такі речі, які мені, як мовознавцеві, дуже важливі і. На мою думку, дуже глибоко промовисті і речі, які звикли тут ігнорувати. Тобто мовна поведінка людей, як люди себе ведуть, як вони реагують, скажімо, в тому, що стосується вживання мови, і тут, на жаль, я ніяких помітних змін не бачу. Я бачу, що люди так і лишилися глухими до української мови в більшості випадків. Тобто, коли я. Заходжу до кав'ярні, звертаюся українською, мені відповідають російською, ніби мене не почули. Е, така ситуація, ну тяжко собі уявити таку ситуацію десь там в Нью-Йорку, коли тебе як клієнта в такий спосіб абсолютно відверто ігнорують. Е, Ну, це одна річ, скажімо, культура обслуговування клієнта. А інша річ, так само, що мова це є частина людської гідності. І якщо ви відмовляєте людині у тому, щоб зробити якийсь знак уваги до неї, то, то це теж про, про щось говорить глибинне. Тобто, немає усвідомлення цього, що а, тут якісь зміни відбулися. Тобто фундаментально не можна говорити, що. Злам якийсь відбувся. Ні. Е, і я раніше, коли була помаранчева революція, я намагався якось інтерпретувати мовну поведінку в оптимістичному е, руслі. І пізніше ну, я здав собі справу, що я помилявся. Я приписував людям якісь зміни у комунікативній поведінці. Які ви хотіли бачити? Та, які я хотів бачити, але яких насправді не було. Ну, до речі, з'явилися якісь. З'явилася нова лексика. Я не знаю, чи вам це цікаво, чи ви її досліджуватимете. От uh -huh. багато хто схильний навіть вважати, що очевидно, саме поняття Майдану воно, ну, стане частиною інших мов, як певна форма протесту. З'явилося означення знову ж таки, так, колоради, ватніки. Тітушки і так далі. Тобто це ті тексти, які там поки що вони не заборонені на державному рівні слова, я маю на увазі, означення певного типу поведінки. Mm -hmm. так? Mm -hmm. На вашу думку, то ці речі їх треба залишати в Лексисі? Чи вони, ну якщо вони не матимуть? Не означатимуть нічого там через 10 років, вони самі собою зникнуть. Ну, взагалі, я думаю, що мовна спільнота сама вирішить, що з ними робити. Але те, що відбувається, що мова дуже жваво реагує на процес, який відбувається в суспільстві, це незаперечне. І навіть якщо взяти саме слово Майдан, ми бачимо, я слідкую в. По змозі дуже пильно за тим, що відбувається, як мова реагує на ці суспільні процеси, і скажімо, саме слово майдан. Ми ми свідчимо, як з одного боку відбувається пере. Структуризація самої семантичної будови слова майдан. Перше його значення, очевидно, це площа, так це це фізичний простір. А, і, та, і так воно багато років чи десятиліть вживалося. Пізніше воно його стали уникати, тому що воно не існувало в російській мові. Нам відомо, що такі синоніми у соєцькі часи викидалися і вживалася площа, так як викидалося слово царина, тільки вживалася сфера, тому що царини не було в росіян. Так само, як вживалося слово чин, чинник викидала. А вживався фактор. І, і так... Так, а це ж теж, це ж не російське слово фактор. А, але воно в російській мові є. Що... Тобто, щоб це було близько з російською, щоб українська мова не мала ж нічого оригінального свого. І і, і це була політика послідовна. Вона стосувалася і слова Майдан. А зараз воно повернулося. Із вперше до нас, ну скажімо, як, скажімо, як сигнал незалежності з перейменуванням площі Жовтневої революції на Майдан Незалежності, не площу незалежності. Тобто, я не знаю, чи це свідомо робили ті, що це перейменовували, що вибираючи саме це слово репресоване, вони тим самим сигналізували якісь, якісь відродження у мовному сенсі. Такий термін вже цікавий репресовані слова, репресована мова. Зараз відбуваються якісь репресії мовні, я ну без там політичних якихось речей. Uh -huh. Тобто українці, навіть україномовні чи схильні, вони обмежувати кількість своїх слів лише для того, щоб було простіше, Зокрема, і ну, не знаю, не лише русизмами. Uh -huh. У нас дуже багато з'явилося слів ну, американізмів, навіть їх можна назвати, не знаю, чи можна їх англіцизмами називати. Uh -huh. Чи це загально світова така тенденція, чи це в українців як брак. Бажання вивчати власну мову і якісь відповідники знаходити. Ну от на відміну від чехів, ти mm вже -hmm. так, які знаходять або фінів, які майже не допускають до себе mm -hmm. чужих слів, чи ісландців. Так <клес> а, за загалом глобалізаційні процеси і запозичення власне з англійської мови як світової мови, це загальна тенденція. Вона від трукається... цього нікуди не втече. ні. Справді, що вона торкається і таких мов, як французька, там німецька чи еспанська. Але українська має власні особливості. Запозичення дуже часто відбувається до сих пір, на мою на моє переконання, не з англійською, не з першого джерела, а через спотворене дзеркало російської мови. От як в Москві почали вживати якесь англійське слово, дуже часто не потрібно його скоренько запозичують. Тут, тут в Києві деякі журналісти, які просто не володіючи англійською, зате володіють російською. Це пояснюється, чому такий опосередкований канал запозичення. Дивовижна траєкторія, власне, і, але мене турбує те, що це е, відбувається спотворення. Те, що в Москві спотворили, пізніше в Києві так його і за затримують. А в Москві, наприклад, е, інша трошки е, культурне тло, на якому відбувається запозичення. Росіяни, е, на моє переконання, е, роками чи десятиліттями е, мали якесь почуття неповноцінності по відношенню до Заходу. І скажімо, е, я, я думаю, що воно пояснює. Цілу навалу непотрібних запозичень в російській мові, наприклад, пазл, контент, всі ці слова існують в російській мові, всі ці референти позначені словом, наприклад, загадка, чи головоломка, чи, чи зміст, чи содержання по по-російськи, Так навіщо запозичувати? Ну щоб показати, що ти крутий, що ти такий ну прозахідний, чи ти модний, і так далі, і, і значить і... ви зараз автоматично викидаєте слова з з, з з мого лексикону, так. <реш> і це і це значить масова така масова тенденція в російській мові. Українці я думаю, що українці не мали причини почуватися неповноцінними по відношенню до англійської культури, тому що вони не мали ніколи претензії на світову на глоб, на світову гегемонію. Росія завжди таку претензію мала, швидше всього сміхотворну, тому що цивілізаційно вона не порівнюється з західною цивілізацією. От і тому ми, ми починаємо. Виглядати якось так досить неприродно і смішно, коли ми повторюємо е, рухи е, імперії, яка нас пригнічувала. Тобто е, є цілий пласт української інтелігенції, яка володіє світовими мовами, і, але яка виключена, можливо, з процесу збагачення чи не збагачення української мови е, запозиченнями, тому що ці люди відсутні у. Ця інтелігенція космополітична українська, вона загалом кажучи, відсутня в українському медійному просторі. Е, з того, що я знаю, або я, коли я слухаю таких людей провідних, я може, не буду казати е, по прізвищах, тому що вони їх тут немає, вони не можуть відповісти мені. Але провідних українських журналістів е, я дуже швидко розумію, що вони не, не розуміють часом, не володіють англійською мовою. Вони вживають слова англійські дуже часто у значеннях, які вони не мають в англійській мові. Вони самі то, додають слово. Чого відбувають нових значень. Власне, власне. І дуже часто я не розумію, що це слово значить, знаючи, розволодіючи і пишучи англійською мовою, тобто володіючи нею досить вільно, достатньо вільно, щоб могти викладати нею і чи публікуватися на ній, я часом не розумію, що це слово значить у вживанні такого журналіста. Ну, це, це як ви знаєте, в радянському анекдоті, що американцям тут розповідають, як правильно вимовляти three. Добре. Паузи. Але якщо повертатися до Майдану, я, я тоді не доказав. Відбувається зараз, скажімо, перше, перше значення слова, ми бачимо, як воно дуже швидко відходить на задній план. А на перший план основним значенням слова робиться його вторинне метафористичне значення агори, тобто публічного mm -hmm. простору. Мобілізації суспільної мобілізації заангажованих людей, і ми, ми тепер ба бачимо... вже явище, так і це дуже цікаве явище, тому що воно це значить це слово реагує такою реструктуризацією власної семантичної будови на те, що відбувається в суспільстві. І ми таким чином бачимо, наприклад, такі це значить виявляється зразу у тому, як це слово поєднується з іншими словами. Ми бачимо такі поєднання, як там майдан закордонних справ. Це ж це ж не площа, це просто форум, е, який контролює, що відбувається е, значить, в Міністерстві закордонних справ у, у царині взаємин України з іншими е, цими. Е, інші якісь такі, е, є цілий ряд інших таких е, значить, поєднань слова Майдан, які актуалізують власне, це е, е, метафористичне значення слова. І це суперцікаво. Так само відбувається так, щось подібне відбувається словом сотня. Коли ми чуємо диванна сотня, тобто це вже не це, інтернет, сотня. Е, інтернет сотня, там якась е, е, навіть якась відпочинкова сотня. Я сьогодні бачив якийсь цей, якийсь курорт в Карпатах себе пропонує як відпочинкова Шові. сотня. Е, так що це теж дуже цікаво, і це ну і це говорить про те, що мова ну Проживає живе і нуртує, і і це такий трим, е, живий організм. Мовознавець Юрій Шевчук сьогодні є гостем нашої студії. Ви автор найновішого інтерактивного підручника для американських університетів, українська для початківців. От таке. Це було кілька років тому. Ви видали цей підручник. Довго над ним, очевидно, працювали. Но мені цікаво, взагалі, це, це українська для української діаспори, які не дуже добре знають мову, чи все ж таки. Ну, Може, це трошки провокативне запитання? Чи все ж таки американці цікавляться почасти українською культурою? Ну і в даному випадку українською мовою? Тобто, хто студенти ваші? Отже, підручник вийшов у 2011 році. Перше видання, перша редакція. Минулого року вийшла покращена друга редакція цього підручника. На слово покращений теж має свої. Підтексти. Так, я знаю, коннотації, власне, власне, А, а Азірівка. І e, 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 якщо казати про адресат цього підручника, то він такий e, з e, e, одного боку це студенти американських університетів. Без огляду на їхнє культурне походження. Тобто, це можуть бути і діаспорні українці, чи американці українського походження, і це можуть бути ті, які до України ніякого стосунку не мають. Тобто він в цьому відношенні такий нейтральний. З другого боку, це самоуки, Люди, які хочуть самі вчитися, не маючи змоги бути, вчити українську мову в університетах. Чи під наглядом викладача і підручник написаний таким чином, щоб це їм уможливити. Тобто, з одного боку, це максимально простий спосіб викладу матеріалу, намагання розвантажити його від термінології, і разом з тим, якщо є термінологія, без якої не можна обійтися, лінгвістична, там відмінок, американські студенти на відміну від українських чи учні шкіл. Абсолютно невинні у граматиці. Вони, вони не можуть проаналізувати речення, як ми колись підмет присудок, їм це треба пояснити, що це таке. Так що, то підручник має навіть такий маленький глосарій термінів мовознавчих. А з іншого боку, це теж за рахунок того, що підручник має подвійну систему самоконтролю, яка дає вам можливість виконувати, значить, спочатку. Роль студента, а потім раптом викладача, який контролює тебе. І це значить двох така ступінчата система контролю. Вона якось дозволяє додатково уможливлює використання підручника само для самоуків. Як цей підручник прийняли в Україні ваші можливо колеги? І чи були якісь відгуки? Позитивні, може негативні? Я несвідомий в якихось відгуків від моїх колег в Україні. Можливо, вони були, але я до до мене вони не дійшли. На заході я знаю про одну дуже позитивну рецензію. В Канаді вона вийшла. А поза тим, інших рецензій я не, не бачив. А, ну, це говорить про те, що взагалі справді що викладання української мови як чужої це є цілком нова галузь української. Українських студій за Совєтського союзу ніхто не готував таких спеціалістів. Тобто не було взагалі ні, ну по, розуміння було таке, що ніяка людина при здоровому глузді не захоче вивчати мову, яка отут -от має вмерти, і ні. Ну, тобто, це такої спеціальності не існувало. Існувала дуже престижна спеціальність російській, як, як іностранний. Я дуже добре пам'ятаю в нас в Київському університеті. Це люди, які були за престижем на тому рівні, що і ті майбутні дипломати. Скажімо, ті, що на факультеті е, міжнародних відносин займалися, е, от а для українців цього не було. Тобто, галузь, ця е, ця царина українознавства, вона взагалі не розвинута належним чином. І тому, е, скажімо, немає якоїсь достатньої критичної маси інтелектуального ресурсу, який би нормально професійно реагував на вихід підручника, до речі, одного із. Небагатьох, дуже небагатьох за останніх тридцять років, е, які е, власне ну уможливлює викладання української як чужої мови. Тому це як факт стану е, царини. Я згадав десь одну з ваших реплік в якомусь що Рівне, це ж ні, власне, так, так, так. Коли йшлося про власне, це було перейменування, чи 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 ну ми про це думали, якщо йдеться, щоб було зрозуміло, про відновлення питому української назви. Міста Рівень. міста столиці ну, провінційної столиці Рівненської області, і, і власне то коли ми це робили у 90-му році, то власне така реакція була, що це якось так неприродно. Ні, Не, Так. Добре, ви очолюєте кіноклуб до цього угу. часу у Нью-Йорку. взагалі зріс культурний інтерес до України за останні там півроку, до вас там приходять, телефонують люди, покажіть нам. Що таке українське кіно чи українська анімація? Чи дайте нам почитати українських авторів, якщо такі є в перекладі там великій кількості? А, так, отже, починаючи, якщо казати про український кіноклуб Колумбійського університету, в цьому році. Ми святкуємо десятиріччя у жовтні буде 10 років, як ми почали працю. Ми досі перелишаємося лишаємося єдиним постійним форумом українського кінематографа у Західній півкулі, а дуже відчутно зріс інтерес, зацікавлення українською культурою Україною як, як країною, як якимось феноменом. І це видно не, не тільки в тому, що. Більше людей до нас приходить на заходи, ми раз тільки на місяць показуємо фільми, але нас частіше запрошують в інші місця у Нью-Йорку, але теж поза Нью-Йорком. От, наприклад, реагуючи на події на агресію Москви проти України і анексію Криму, ми підготували таку цілу програму кінопрограму. Під назвою Невидима нація кримські татари в українському кінематографі, і я досить успішно показав це спочатку в Колумбії, потім в Єльському університеті. Потім дослівно за два дні до свого від'їзду в Україну в межах конференції. З нагоди відзначення 75-річчя високо депортації татарів в Гарвардському університеті, і я навіть не міг відповісти позитивно на всі запрошення, які я отримав з цією програмою. Ми ми показували великі частини фільму «Хайтарма», який які я маю від режисера цього фільму Ахтема Сайтаблаєва. От. Так що це абсолютно незаперечно. Україна зараз знову, навіть в Америці, яка відома дуже коротким, короткою пам'яттю пам чи здатністю фокусуватися на чомусь довго. Зараз Україна вже ну, протягом полови, півроку якось не сходить, не, не втрачає ну, зацікавлення з боку американської громадської думки. Ви десь в інтерв'ю. А я зараз зачитаю. Сказали, люди продовжують залишатися в культурній ізоляції від зовнішнього світу, і для них російська культура це ледь не Боже одкровення. Може, навіть тут настільки зараз я це перефразовую, чи скажу не російська а культура совєтського періоду. Угу. І очевидно, що зараз ми маємо теж результат цього. в поверненні кудись. Ми з вами можемо вважати, що це в нікуди, але. Очевидним став той факт, що для частини людей це ну повернення у все іншого немає. До 17-го року, мовно кажучи, світу не існувало. Ну це Орвел, 84. Придумано все було при нашій партії. Угу. Що з цим робити всередині? Звісно, що ви навряд чи там можете приймати якісь впливові рішення, там політичні, в тому числі тут. Але, от на вашу думку, там я не знаю, показ кіно, це написання якихось пропагандистських ідеологічних книжок. Угу. Це не завжди спрацьовує, але хтось вже каже, що може так і треба. Що треба такими ж контратаками в засобах масової інформації знімати ці дешеві такі джинсові замовні сюжети. От що, що робити з цим? Аби оце повернення в нікуди перетворилось, ну якщо не повернення в щось конкретно минуле. То орієнтацію, так би мовити, на місцевості в теперішньому часі. З тим, щоб від... частина розпрощатися з російською з впливами я російськими. Я Не думаю, що не тільки з впливами, а розпрощатися з міфом про якесь золоте минуле. А, совєтське в даному випадку. Ну я я думаю, що, що це, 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 значить, цей міф побутує е, зараз у виразно. Меншій частині населення України, тобто певного, пев, певної віковій категорії, яка вже не встані визначати якісь важливі процеси в суспільстві, тільки тому, що вони вже старі і вони дедалі більше не, не при владі. Єдине, що, що значить український політичний клас, який до сих пір себе виявляв, як абсолютно такий, такі що зрісся із Совєтським менталітетом у всіх своїх, скажімо, уподобаннях, починаючи від російського шансону, це все продовження цього менталітету, від, від, якихось, від, від якоїсь бездумної, майже такої рефлективної орієнтації на все російське, і, і навіть не в тому проблема, що вони не люблять українського, це я можу зрозуміти. Але в тому, що вони виключають всяке зацікавлення іншим, будь-яким іншим. Як тобто ця ізоляція триває? Вона вона триває, і якщо я вважаю, що, що її це не не така велика проблема. Тобто, кожна нація виринала, формувалася за рахунок завдяки тому, що проводилася певна культурна політика у її формуванні. Пам'ятаєте знамениті слова? Джузеппе Мазині, який сказав, що ми, ми здобули Італію, а тепер нам треба зробити італійців, маючи тільки 6% населення, яке розмовляло італійською флорентійським діалектом, який став італійською, на, ті, італійською мовою. І вони це зробили в Україні цього ніхто не робить. Справа в тім, що український політичний клас абсолютно Незрілий політично, він не мислить категоріями державності. Він в кращому випадку мислить категоріями клану свого, а ще в нормальну категорію своєї сім'ї, своїх чад, як їм їх влаштувати і, і так далі. І тому е, на політику, на, на культурну політику всі дивляться просто як на якісь навіть якусь зно, так, зноску. Тобто, то це не важливо. А це найважливіше для того, щоб нація відбулася. Ми зараз розплачуємося дуже гірко за відсутність цієї культурної. Політики, коли солдати, наприклад, не знають, чому їм боронити Україну, чому, чому, чому вони мали стріляти десь там в Криму, е, кому стріляти у тих, кого вони вважають за братів, чи е, мовою чиєю мовою вони користуються як своєю, і і так далі. Тобто е, мені було дивно, що навіть е, десь у глибинах душі цих людей був якийсь стихійний патріотизм, який виник. Не завдяки присутності культурної політики, а не зважаючи на, на її відсутність. Що таке Україна єдина? Як мовознавець, не знаю, як просто людина, як, як українець. А, ну, якщо, якщо говорити про це з точки зору мовознавця, це країна, яка нарешті. А, Капіталізує, як країна на тому, що в неї існує прекрасна, чудова, гарна, я не буду казати Солов'їна, калинова і так далі, але, але дуже гнучка, дуже експресивна мова, яка користується майже таким, як сказати, містичним релігійним. Ну, Посвятою з боку населення, і включно навіть російськомовного населення. Ми просто не здаємо собі справу. Це Україна єдина це країна, яка нарешті базує своє мислення, свою політику, своє існування, самобачення на тому, що використовує цю мову як величезний капітал, культурний, символічний, який об'єднує країну. Україна єдина це країна, яка перестала вибачатися за це. Трактуючи власних громадян нібито як невиправних українофобів, коли для того, щоб завоювати прихильність так званого Сходу чи Півдня, треба обов'язково е, вживати оце дебілізуюче двомов'я, двомов казати Єдина країна, єдина страна. Так ніби вони не зрозуміють, що єдина країна. Це є єдина країна. І зараз, наприклад, я, я бачу ці речі абсолютно колоніальні, абсолютно колоніальна ментальність з одного боку, а з другого боку, цілковита неповага до російськомовного населення громадян України, які, я впевнений, дуже люблять українську мову. І які хочуть, щоб їм нарешті дали можливість її вивчити, за рахунок того, щоби Покласти край у цьому двомовству, яке панує на телебаченні, в радіо, і і так далі, коли дві мови од, од, одночасно, одночасно звучать, і обидві з них страшенно спримітивізовані. Тому що дуже рідко я чую людей, журналістів там ведучих, які глибоко володіють е, чи одною, чи однією, чи другою мовою. Дякую вам! Мусимо завершувати. Це був мовознавець Юрій Шевчук. На все добре.